на ресурсах свого колгоспу, став фермером. Значить, керівництво колгоспом прийняв в 1994 році. В 1994 році, коли він обійняв посаду голови колгоспу, чи голови правління колгоспу, як тоді правильно називалося, на рахунку цього колгоспу, значить, було 168 мільйонів, і на чековій книжці бухгалтерії колгоспу було 10 мільйонів. Тобто колгосп мав на своїх рахунках 178 мільйонів. До цього був колгосп, багатий колгосп, колгосп-мільйонер. До цього часу з майже 2000 голів худоби лишилося щось тільки 80 корів, биків і все. Навіть нема, кажуть люди, от мешканці. Значить, довів колгосп до банкрутства. Куди поділося 178 мільйонів, теж ніхто не знає.